Вітаю усіх слухачів Радіо Київ 98 FM та глядачів нашого ютуб-каналу Київ FM. Це програма «Експертна думка. Цікаві розмови з цікавими людьми». Сьогодні ми будемо говорити про гроші, точніше про банки. Адже нещодавно рейтингове агентство «Стандарт Рейтинг» оприлюднило рейтинг надійності депозитів, банківських депозитів. Отже, які ж ці результати? Про них ми будемо розпитувати у гостя студії. Сьогодні у нас в гостях Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт Рейтинг». Добрий вам день. Вітаю вас. Пане Андрію, хочу для початку, щоб ви розказали от про сам рейтинг, як він створюється, для чого він створюється, які методики берете за основу, а головне, який вплив він має. Так, наше агентство активно працює на ринку вже з 2012 року, і ми в тому числі багато уваги приділяємо аналітичним дослідженням, які стосуються фінансових ринків. А одне з них – це так званий рейтинг надійності депозитів, в якому ми зосереджуємо нашу увагу на якість банків з точки зору того, хто вкладає в них депозити. Це вже досить не перше, 38-е наше дослідження. Можна сказати, що ми його проводимо щоквартально по даним відкритої звітності, яка публічно доступна. Ну, наразі Національний банк доволі багато вимагає з банків публічної звітності. І протягом того періоду, коли ми здійснювали ці рейтинги, нам все легше їх робити. Ну, по-перше, більше інформації відкривається, по-друге, наша методика проходить апробацію, ми бачимо по її результатам, як вона працює, ми вносимо деякі в неї уточнення і публікуємо цей звіт як рейтинг надійності банківських депозитів в публічному просторі. Це дає можливість вкладнику, прочитавши цей матеріал, зрозуміти, що взагалі відбувається на ринку банківських депозитів, мати певний орієнтир. Тому що досить складно непрофесійній особі там подивитись на звіт одного от банку, другого і так далі. Крім того, наша методика, вона враховує системність, тобто ми розглядаємо не сам по собі окремий банк, а яке місце він займає в системі, і як банківська система взагалі реагує на обстановку, що відбувається і в економіці, ну і політичні ризики, ми це розуміємо. Відповідно, от можна взяти нашу газету або зайти на сайт нашої компанії, її легко нагуглити, і прочитати цей матеріал і зрозуміти, що відбувається, що робити, на що орієнтуватись. Скажімо, якщо зараз в системі офіційно українських 67 банків, то в наш рейтинг попало 54 банки. Тобто 54 банки – це не всі банки. Ми якби поділяємо на 4 рівня надійності депозитів. Перші 3 рівня ми публікуємо, четвертий рівень не публікуємо. Крім того, в рейтинг не попадають банки, які з тої чи іншої причини активно не працюють на цьому ринку. Скажімо, є банки, які корпоративного плану. І корпорації саме з ними розбираються, працюють, вони не впливають на ринок, який налаштований на пересічного споживача, скажімо. Ви згадали про методологію, ми зараз не будемо вдаватися в подробиці того, як ви створюєте цей рейтинг, але от те, що мені цікаво, ви його створюєте у співпраці, банки надають вам інформацію, чи це дані з відкритих джерел, чи це співпраця з регулятором, от де ви берете ці дані? Так, я вже наголосив на тому, що наразі Національний банк як регулятор вимагає, щоб банки дуже багато інформації публікували. Крім того, та інформація, яка не публічна, скажімо, навіть якщо б ми робили запити відповідні і отримали для когось там внутрішнього дослідження, цим, скоріше, займається сам Національний банк. Ми тоді би не могли б його публікувати, і він би так не працював. Але достатньо багато інформації. По банківському ринку ні з чим не можна порівняти. Можливо, інші ринки фінансових послуг, але також завдяки тому, що 2 роки назад так званий спліт
відбувся, і вони такі ж також підпадають під регулятивну силу Національного банку. Національний банк працює відкрито, та, і дає можливість не тільки сам, знаєте, от є така інформація, ну, якомусь там таємному банку Національний банк дав підтримку, і всі хвилюються, що це за такий таємний банк, що там відбувається. Національний банк каже, ні, ми такого не скажемо, ну, дійсно це впливає на ринок. Але публічна інформація досить достатня. В принципі, ми можемо дати якісь уточнюючі, так сказати, ну, суть в тому, що ми, а, беремо інформацію, яку надає звітність публічна, або вона публікується або на сайтах відповідних банків за вимогою регулятора. Ну, є ще, в принципі, зводна інформація, яку публікує Національний банк. Але ми також керуємося тим, яка публічна інформація про ті банки існує. Скажімо, найбільш надійні банки – це не тільки банки там за результатом звітності за 9 місяців 2022 року з точки зору депозитів, а які ми бачимо по всіх інших джерелах, по пов'язаних особах, скажімо, банки, деякі відносяться там до міжнародних банківських груп, публікуються також звіти цих груп, які ще в Україні не аудійовані. Також ми знаємо якусь певну інформацію, яка виникла з моменту, коли опублікована звітність, до моменту публікації рейтингу. Вона публічна, але, розумієте, її не так просто знайти, от, краще. Але ті, хто вміє це робити, то... Ну, так. Пане Андрію, давайте потримаємо трішечки інтригу для наших слухачів і глядачів. І поки що не будемо говорити, то хто ж став лідерами цього рейтингу. Кілька слів хочу ще про загальну ситуацію. Ви робите багато досліджень. І рейтинг надійності депозитів банківських – це тільки одне з... Так. Скажімо, от на вашому сайті я почитала там одне із так само свіжих досліджень – це ситуація взагалі в банківській системі України. І за результатами цього дослідження зараз про основні результати діяльності банківського сектору. За вашими оцінками, банківська система припинила зростання і негативними показниками відреагувала на повномасштабну війну з Росією. Як це може вплинути на українців, розкажіть. Ну, скажімо так, є тут два такі рівня. Да? Один рівень – це відповідальність саме банків, ну, скажімо, банк – це комерційна установа, яка створена, по суті, для того, щоб бути ефективною для її засновників, акціонерів і так далі. Да? І другий рівень – це суспільство, яке залежить від стабільності банківської системи. От за цим другим рівнем, в принципі, спостерігає Національний банк. Наша ж задача, як незалежних дослідників, ну, подивитися, що відбувається, які йдуть сигнали. І я можу вам так сказати, що не всі розуміють, скажімо, якщо є інформація така, там, певний банк, він збитковий. Да? Ну, всі як так, ой, збитковий. Ну, в певному розумінні збитковість – це таке бухгалтерське поняття. Скажімо, якщо погіршується стан кредитного портфеля, то необхідно додавати кошти в резерви. І технічно це приводить до збитків, але банк має резерви, якими він може покрити реальні збитки, які будуть відбуватись, коли кредити не будуть обслуговуватися як потрібно. Ну, це не тільки неповернення кредитів, невчасна сплата там відсотків і так далі. От. Тому збитковість – це не завжди так ах-ах погано. Це так дає сигнал на те, що формується резерви, просто деякі банки, можливо, раніше сформували ці резерви, показали вбитки в попередніх періодах, деякі пізніше. І саме головне, який запас надійності у цих банків, у банківської системи. Тобто так, важко говорити про те, щоб система показувала там довоєнну прибутковість, але спостерігаючи за банками, ми можемо так сказати і підтвердити, ну, скажімо, оцінку Національного банку, що до таких катастрофічних проблем, про які відбувалися, ну, вони відбувались би вже на споживачах, які вкладають туди кошти, ми такої ситуації не бачимо. Так, ну, пару банків було за цей період з початку року виведено з ринку Національним банком, ну, але споживач безпосередньо він не постраждав, тому що більшість вкладів, вони покриваються фондом гарантування вкладів. Да? Тобто тут такої проблеми нема. Але, ну, бачите, які є сигнали, скажімо, ну, не дуже сподіватись на те, що от все швидко буде з банком, який не такі великі по надійності. Так, банк може мати збитки, але все одно він буде дуже надійним, тому що ми бачимо, що в нього є можливість забезпечити потік. Ну, скажімо, от ви прийшли там в банкомат, нажали кнопку і отримали кошти.
чи це збитковий той банк, чи не збитковий, він так не дуже переймаєтесь, а наскільки є запас там міцності, можливість поповнити готівкою і так далі. Дуже багато є технічних моментів, які навіть ми бачимо, банк прибутковий, а споживач не може з ним нормально працювати. Ну, от різні є проблеми, і тому за цим також слідкує Національний банк. І ми можемо так сказати, що надійний банк – це не тільки той банк, який має красиві показники, який має достатній рівень управляємості своїми коштами. І це ми бачимо по продуктах. Ми ще досліджуємо депозитні продукти, наскільки вони існують, розвиваються, та наскільки деякі банки взагалі зараз депозити не приймають. Але загалом, за оцінками експертів, зокрема, там вчора, готуючись до програми, почитала, що от з депозитами в українській банківській системі все ок, от з кредитами трішки гірше, тому що зростає ось ця тенденція, йде до неповернення. Людям банально все важче і важче виплачувати свої кредити. Ситуація така. По-перше, лідери нашого рейтингу, в принципі, все одно покращують показник NPL, тобто якості кредитного портфеля. Це відбувається два основних напрями. Перший напрямок – робота з тими кредитами, які є. Тобто, скажімо, якщо кредити вони неякісні, вони потрошки уходять з балансу. Банки вже ними не займаються, йдуть далі. По-друге, нові кредити, тобто є можливість таки видавати, і частково бізнес вже перебудувався, і він виплачує. Що стосовно фізичних осіб, тут є така цікава тенденція, що дуже багато невеликих мікрокредитів, які, скажімо так, особа, вона більше зацікавлена, щоб все-таки повернути кредит і зберегти нормальну кредитну історію, кредитну репутацію. Проблема йде в більш таких високих сумах кредитах, тобто банки, які орієнтувалися на там іпотечне кредитування, часткове автокредитування, тобто суми відносно великі, і за них важко платити. Так, скажімо, люди виїхали з своїх квартир, їм важко, так сказати, здати квартиру, яка придбана була з цією цілею, і той поток, він повинен був обслуговувати цю іпотеку. Можливо, постраждав автотранспорт, дуже велика статистика, скільки машин кредитні, їх просто не існує, або вони не їздять, і вони не можуть генерувати. І власники втримали роботу, велика кількість трудопрацездатного населення виїхала за кордон, не генерують доходи і так далі. Тому от задача Національного банку, в тому числі, я вважаю, він її виконує на відміну, забезпечити банківську систему все ж таки ліквідними коштами і певною доходністю. Причому, якщо подивитись, чистий процентний дохід у всіх банках лідерного рейтингу, він позитивний. Що це означає? Що хоча кредити дійсно згодом з вами в цілому є погані кредити, але різниця між потоками, які ми отримуємо за кредити і депозити, вона позитивна. От в чому справа. Останнє запитання, і вже перейдемо до лідерів рейтингу. Ви згадали про майно, яке було взяте в кредит і яке було втрачене в результаті бойових дій. Якщо я не помиляюся, нещодавно, кілька тижнів тому, Верховна Рада таки ухвалила законопроект щодо того, що власники кредитів, іпотеки, в яких житло зруйноване, вони не мають виплачувати цю іпотеку. Ви взагалі підтримуєте таке рішення? Розумієте, ситуація така. Людина не може виплачувати. Об'єктивно. Дійсно, є форс-мажор. Навіть якщо оформляти якусь боргову кабалу і так далі, це ні до чого не приведе, лише до соціальних проблем. Тому я думаю, що ці дії, вони де-юре зафіксовують те, що є де-факто. Тобто тут вже нікуди діватися. Дійсно, це ж не йде мова про те, щоб простити всю іпотеку. Є дійсно об'єкти, які постраждали, які втрачені і так далі. Ну за що? Ну по закону дійсно кредитор має законне право накладати на майно там додатково. Але де це майно? Це люди виїхали, вони за кордоном і так далі. І просто створювати їм законодавчі обмеження для того, щоб вони в Україну повернули, щоб їх там чекали, хоч ви голий босий, повертаєтесь, а до вас, так сказати, виконавчий лист, от платіть і так далі. Ну, це не гумано. Тому, що тут сказати. Але, проаналізувати з точки зору економіста, фінансиста, так, які будуть наслідки, хто буде покривати ці збитки, чи зможуть банки ці збитки
ну, адекватно через себе пропустити, тому що от зараз дуже багато кажуть, ой, банки заробляють неадекватно на боргових інструментах Національного банку. Ну, тут у нас зараз ставка 25%, йдуть сертифікати за 23%, де банки замість того, щоб видавати кредит, їх купляють, Національний банк платить ці відсотки, які потім, значить, не йдуть з бюджету. Так, але з іншого, так сказати, одна рука дає, а друга от такий закон приймає. І розумієте, якщо у нас би була б системна криза неплатежів, ми не дали банкам заробити, то це привело не тільки для того, щоб вони б махнули рукою на цю іпотеку. Це була паралізована банківська система. Вже не мова не йде про депозити, а не можна було просто і працювати, перераховувати кошти. Робота платіжної системи, ну от у нас на відміна, да, що там навіть не кажете, там відключаються там банкомати і так далі. Але ми піймали інтернет, хоп, і заплатили онлайн, так сказати, це все тут працює. Починаючи з 24. А за чий це рахунок? По суті, за рахунок банків. Хто це забезпечує? Так, частково є процентні доходи, частково є комісійні доходи, так, але частково є інструменти, які дає Національний банк. Давайте їх заберемо, і тоді будемо казати, ой, банкомат не працює, ой, зависла система цифрового банкінгу, тому що там, де сервери упали, а там не купили генератори і так далі. Да, ну є, так сказати, певна образа, кажуть, ну там перукарня працює від генератора, а відділення банка не працює. Да? Відділення не працює, але ж платежі йдуть. Да. От. І це чудово. Давайте все-таки перейдемо до ось цього списочку, куди я сподіваюся, що, знаєте, люди геть і записувати будуть, особливо ті, хто має якісь вільні гроші, розмірковує над тим, куди ж покласти на депозит, або, можливо, мають уже депозити і підтвердять, знаєте, свою впевненість в тому, що з їхніми грошима буде все в порядку. То хто очолив цей рейтинг? Ну, скажімо так, прослідковуються три такі типи банків, які існують взагалі в нашій банківській системі. Перший тип – це банки, які належать державі України. Mm-hmm. Ну, їх, значить, називають державними банками, але тут трошки законодавче. Вони належать державі Україна. І Україна забезпечує платоспроможність цих банків напряму, незалежно від того, що є фонд гарантування, чи є і так далі. Тому що це престиж держави. І це прослідковується. Да? От ці банки, вони входять і в групу найбільш надійність, тому що є можливість підтримки. Друга група банків – це банки, які входять до іноземних банківських груп. Ну, крім банків, які належать або державі Росії, або з нею пов'язані. До речі, ми вже декілька років їх з рейтингу прибрали з причини політичних ризиків. І це виявилось, ну, резонним. Да? І от банки іноземних банківських груп також тримають марку. Да? І вони дають можливість підтримки українські своїм дочірнім банкам в випадку якихось проблем, так далі. Ми це все бачимо. І третя, не така велика, але банки все-таки рідного українського капіталу, які, незважаючи на всю ту ситуацію, за рахунок і територіальної диверсифікації, так, були проблеми з банками регіональними, певними, не будемо їх називати, да? Але якщо є територіальна диверсифікація, якщо відділення є по всій Україні, якщо кредитується бізнес і в центрі, і на заході, і так далі, от, є міжнародні зв'язки, воно працює, да? То такі банки є. Ну, можна так сказати, що якщо сума депозиту там невелика, і взагалі зараз під час війни є зобов'язання держави повертати громадянам всі депозити. Але якщо у вас, скажімо, малий бізнес, то вже воно не працює. Ну, ФОПам відшкодовує фонд гарантування фізичним особам підприємства, але не малому середньому бізнесу і так далі. Тому вже треба дивитися, щоб гроші, так сказати, вони працювали і певний термін. Тому, якщо, так сказати, ви фізична особа, у вас невелика сума, ну, чисто технічно, ви можете довіритися будь-якому банку. Але, знаєте, а скажімо, є вклади в національній валюті, є в іноземній валюті, ну і так далі. Тут є свої нюанси, і, ну, підтримати стабільність саме курсову дуже важко в сьогоднішніх умовах, і не вийде так, да? Тому от, але все ж таки, да, оці 11 банків, ну, от це Кредобанк, Райфайзенбанк, Креді Агрікольбанк, Приватбанк, Правексбанк, Укрсібанк, Піреусбанк,
Укргазбанк, Прокредитбанк, Укрексінбанк і Ощадбанк. Ну, от коли я їх називав, ви почули, що от... Мене здивував Правекс. Мені здавалося, що не існує вже цього банку. Знаєте, просто всі звикли до цієї назви. Да? Угу. Це назва банку, який належав певному українському капіталу. Але це давно банк, який відноситься до італійської міжнародної банківської групи. Я навіть не бачила і відділення. За останні роки я не бачила і жодного відділення цього банку. Можливо, от ваші маршрути не перетинаються. Тут недалеко, ближче, до речі, на Лук'янівці, у них центральний офіс. Знаходиться перетин білоруської Донар-Запольського, там, де був Укрсоцбанк. Ну, от, да? От. Це банк, який належить до італійської потужної банківської групи. І, ну, скажімо так, надійність велика. Надійність велика. З якихось причин ми не бачимо ребрендингу, залишається оця стара назва. Тут, скажімо так, от є такі банки, які вже від цього відійшли, там, скажімо, Райфайзенбанк вже не Аваль. Так? Mm-hmm. Але 20 років назад, під час, так сказати, купівлі цього банка, була така думка, що українська марка, вона сприймається. Так? Ну, от точно так же, чому нема зміни назви, це як до банку відноситься. Дійсно, скажімо, є такі питання, але це банк італійської групи, яка, якщо подивитись, ми звертаємо на це увагу, тому що це не є просто така марка, іноземна група і все. Іноземна група має консолідовану звітність, ми її дивимося, вона публічна і є чіткі сигнали, що тут не буде проблем. Будемо концентруватися на цьому одному банку, бо у нас буквально 5 хвилин. Я ще хочу запитати, дивіться, у вас кольорово виділено зелене, синє, жовте. Чи означає це для споживача, що зелений, ті банки, які підпадають от в це зелене поле, це найвища надійність депозитна? Так, по суті, так і є, просто щоб без кольорів було б незручно. Там є перша колонка, RD1 – це рівень перший, RD2 – рівень другий, RD3 – рівень третій. Тобто жовті – це третій рівень, а четвертий ми не публікуємо. Крім того, ми не публікуємо не тільки четвертий, є там, не хочу називати, дуже потужні банки іноземним капіталами, які не працюють з фізичними особами. Ну, по суті, там у них ноль. І в них нема продуктів і так далі, вони також сюди не попали. Да. Тому, в принципі, так, оцей зелений – це найбільш надійні, і наша методика, вона з часом, ми вносимо тут коригування, ми розглядаємо декілька основних параметрів, розмір капіталу, якість кредитного портфеля, ліквідність, доходність, є такий параметр масштабності. Від співвідношення активів банку до активів всіх, які попали в наш рейтинг. І є додаткові чинники, якраз, так сказати, якість депозитних програм і можливість підтримки зовнішньої. Да? І от це все разом дає одну формулу, за якою ми можемо їх ранжувати, але не треба там казати, от банк такий-то номер 8. По суті, це знаєте, як в школі, є відмінники, є хорошисти, є троєшники, грубо кажучи. Да? А є відмінники, в нього весь час 12 балів, у нього весь час 11 балів. Я, чесно кажучи, не знаю, кого ви на роботу взяли, тому що у вас буде свій критерій, ви просто знаєте, що це відмінник. Uh-huh. Да? А можливо, 12 – це за якимось комплексом відмінника, який, можна так сказати, не такий вже пристосується до якоїсь іншої ситуації. Тому оці 11 банків – це найкраще. От. Та вже номер – це технічний. І я б ще хотів звернути увагу, ми вже другий квартал поспіл проводимо ще окреме, додаткове дослідження соціальної відповідальності. Тобто, наскільки банки соціально відповідальні, наскільки вони не просто заробляють гроші для себе, для своїх власників, наскільки вони відносяться до держави України, то, що зараз в ній відбувається. І можна так сказати, що, скажімо, банки, які купляють там військові облігації, це вже так соціальна відповідальність. Це пряме фінансування військових витрат. Але не всі банки, скажімо так, їх етичний кодекс прямо дозволяє фінансувати військові витрати, але дуже багато є соціальні програми фінансування програм, пов'язаних з переміщенням осіб і забезпеченням якості їх життя і так далі. І от тут у нас вийшло так, що найбільш соціально відповідальним є Кредитбанк. От. Тут можна пояснювати, це ж банк, який належить польському державному банку, а Польща, лідер
з країн, які ну співчувають Україні дуже серйозно. Банк ще й до війни був дуже клієнтоорієнтований. Я знаю, багато там дуже хороші були вигідні умови іпотеки. Це так, не для реклами Кредобанка, але там в моїй банківській історії в нього позитивна репутація. Хоча там моя іпотека в приваті. Дуже коротко, буквально кілька слів хочу від вас почути. Яким ви бачите там найближче майбутнє перспективи банківської системи? Ми вже говорили з вами, що дуже здивувало, що от в таких непростих умовах в кінці лютого, на початку березня все втрималося, все працювало. А що далі? От як вам здається? Ну, ми будемо оптимістами і спиратись на прогнози, які стосуються от цієї форс-мажорної ситуації, військових дій на території України. Так? От, будемо сподіватися, що переломний момент настане, і хоча річна звітність банків не покаже, ну я думаю, не покаже зростання, але вона дасть можливість при її детальному аналізі зрозуміти, що все ж таки оця фінансова подушка, яка створена, дасть можливість відштовхнутись і ну з надією дивитися в 2023 рік, в якому ну в мене є сподівання, що підуть потоки інвестиційні, які підуть через банки, які будуть відновлювати нашу економіку, нашу державу Україну. Як каже моя мама, ваші слова до Богу в вуха. Дякую вам дуже. Вам дуже дякую. Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт Рейтинг», був гостем сьогоднішньої нашої експертної думки. Я дякую, що слухали, дивилися. До побачення.